9 на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії. Анна Мірошниченко, вітаю вас. Сполучені Штати погодили поставку касетних боєприпасів Україні. Офіційне рішення оголосили в Пентагоні. Боєприпаси 155-го калібру типу «Сталевий дощ» передадуть у межах нового пакету оборонної допомоги. Його обсяг перевищує 800 мільйонів доларів США. Серед іншого, Київ отримає додаткові ракети для систем «Петріот» та «Хаймарс», а також звичайні артилерійські боєприпаси. Їхню кількість не поточнюють. Вашингтон також передасть додаткові бойові машини піхоти «Бредлі» та бронетранспортери «Страйкер». Також Штати забезпечать Україну системами підриву та засобами подолання перешкод. Новий пакет допомоги вартістю 800 мільйонів доларів США включає артилерійські снаряди калібру 155 міліметрів, зокрема касетні боєприпаси, додаткові ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» і боєприпаси для систем «Хаймарс», додаткові бойові машини піхоти «Бредлі», додаткові бронетранспортери «Страйкер», високоточні авіаційні боєприпаси, підривні заряди та системи подолання перешкод, а також різні запасні частини та техніку оперативного забезпечення. Вільний острів вільної України. Острів Зміїний. 373 дні тому його визволили від російських окупантів. Торік на острові встановили український державний прапор із написом «Пам'ятай, руський воєнний корабль, острів Зміїний – це Україна». Цим, власне, завершилася військова операція з визволення острова з-під російської окупації, яка тривала близько 2 місяців і складалася з кількох етапів. Участь у деокупації Зміїного брали спецпідрозділи ГУР та Сил спеціальних операцій ЗСУ, групи «Альфа», СБУ, Державної прикордонної служби за підтримки артилеристів, військово-морських та повітряних сил ЗСУ. Тоді ж військові врятували котика, якого залишили на острові росіяни. Кіт став домашнім улюбленцем чільника ГУР Кирила Буданова. Його назвали «Змієм» на честь острова, з якого його врятували. Острів Зміїний був окупованим 126 днів. Нині його відвідав президент. Володимир Зеленський вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя в цій битві. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні ми на Зміїному, на нашому Зміїному, який ніколи не відкорити окупанту, як і всю Україну, бо ми країна сміливих. Сьогодні ми вшанували тут наших українських героїв, усіх воїнів, які билися за цей острів, які звільнили його. І хочеться невеликий клаптик суходолу посеред нашого Чорного моря. Це великий доказ, що Україна поверне собі кожну частину своєї території. Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця перемоги, кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші Збройні Сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Слава Україні! П'ятсот днів минуло від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Держава-агресор досі не полишає спроб захопити український схід, однак в окупантів не виходить прорвати українську лінію оборони. За даними Генштабу, Москолота активно суне на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Продовж минулої доби наші захисники відбили там 36 атак російських військових. Водночас сили оборони продовжують впевнений наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках, завдають вогневого ураження окупанта. Там займають нові позиції. Ще понад 600 окупантів знайшли свою смерть на українській землі минулої доби. За даними Генерального штабу ЗСУ, за останні 500 днів армія РФ втратила майже 233,5 тисячі своїх військових. Подбали оборонці України і про техніку ворожого війська. 4 танки, 9 бойових броньованих машин окупантів спопилили лише за минулу добу. Не стріляють від учора по мирним українським містам і 16 артилерійських та 3 реактивні системи залпового вогню ворога. Навічно замовкли 2 установки ППО окупантів.
В українському ж небі росіяни загубили 14 дронів різного тактичного рівня. Про них подбала наша ППО. Не дорахували росіяни у п'ятницю 16 військових автомобілів і 7 машин спеціальної техніки. Нищать ворога під Бахмутом і беруть полонених. Бійці 3-ї штурмової бригади показали, як визволяють територію нашої України від загарбника. Докладніше про роботу взводу десептиконів 3-ї окремої штурмової бригади. Дивіться далі. Що він там? Збігайтеся! Повтори. Кинеш гранату, я тебе прийшли. Біля трапилі, чекайте щось. Я гранату кину! Давай, я давай, тебе давай, давай! Давай! Обходим справа і зліва! Рацію! Єсть! Ну, виключена! Давай! Що ще? Батан, там де не видно. Вас взяла в плен 3-я окрема штурмова бригада. І вас ніхто не буде ні бити, ні калечити, ні резати. Якщо ви ранені, вам оказують медицинську допомогу. Все з вами буде добре. Кушайте, парні, кушайте. Це нормальні снікерці. Вони не отравлені, не бойтесь. Да. Саме хуже могло случитися. Ну, я що, похож на печика, ребята? Просто робіть те, що кажуть, і кажіть правду, поняли? Типу. Повірте, воно все провіряє. Ти ж... Ви ще нам упрощаєте роботу, щоб ми не вбивали вас. 26-річного чоловіка госпіталізували внаслідок російського вогню по Кривому Розі на Дніпропетровщині. За даними обласної військової адміністрації, окупанти застосували безпілотник. Ним поцілили по сільськогосподарському підприємству. Сталося відразу дві пожежі. Рятувальники вогонь приборкали, однак знищено кілька складів, понівечені техніка та автівки. Одна людина поранена через ворожі обстріли Херсонщини. За даними голови обласної військової адміністрації, за минулу добу противник здійснив 91 обстріл. Випустили майже 500 снарядів. Окупанти били з авіації. Загарбники поцілили у житлові квартали. Поруйнована також школа та будівлі двох приватних підприємств. Ворожий «Орлан-10» ліквідували сили протиповітряної оборони над Миколаївщиною. Про це повідомили обласні військові адміністрації. Напередодні окупанти цілили з артилерії по Очаківській громаді. За добу вогонь відкривали 4 рази. Постраждалих немає. Також загарбники здійснили обстріл населеного пункту у Куцурубській громаді. Зайнялася суха трава, вогонь швидко загасили. Минулося без постраждалих. Європейське турне напередодні саміту НАТО. Український президент відвідує союзників перед вирішальною зустрічю у Вільнюсі. Володимир Зеленський вже побував у Чехії та Словаччині, до цього завітав до Болгарії. Повертатиметься в Україну не з порожніми руками, а з новими пакетами військової допомоги і підтримкою членства України в Альянсі. То що пообіцяли українському президентові наші західні союзники, розповість Ольга Ковальчук. Кортеж президента України прибуває до Празького граду. Це перший робочий візит Володимира Зеленського до Чехії. Його зустрічає чеський лідер Петр Павел. Після привітань на камеру – переговори в палаці за зачиненими дверима. У центрі розмови – майбутнє членство України в НАТО та Вільнюський саміт. На ньому союзники повинні сказати своє слово щодо перспективи вступу України. Позиція Чехії чітка й однозначна.
Цілком зрозуміло, що вступ України до НАТО в інтересах Чехії. Важливо, щоб Україна розпочала переговори про вступ до Альянсу відразу, як закінчиться війна. Оскільки це послужить національній безпеці, регіональній стабільності та економічному процвітанню. Водночас позиції України посилить той факт, що Рада Україна-НАТО під час саміту проведе перше засідання, де Україна сидітиме поряд з іншими країнами-членкинями НАТО на рівних. Комунікація вийде на цілком новий рівень. На новий рівень виходить і оборонна підтримка від Чехії. Україна отримає ударні вертольоти і 100 тисяч великокаліберних боєприпасів, повідомив глава чеського уряду Петер Фіала. Прага також долучиться до навчання українських пілотів, зокрема на винищувачах F-16. Від Чехії Київ отримає авіаційний симулятор. Це полегшить підготовку українських льотчиків. Які саме гвинтокрили для Збройних сил готує Чехія, не уточнюють. Однак тамтешні медіа натякають, на складах чеської армії перебувають до 30 пташок російського та радянського виробництва. Сьогодні я підтвердив пану президенту, що Чехія дарує Україні штурмові гелікоптери у найближчі місяці та ще 100 тисяч штук великокаліберних снарядів. Повинен сказати, що викликає захоплення те, як мужня Україна захищається від варварського нападу Росії. Я радий, що мужньому захисту й успішній обороні сприяють наші поставки військової допомоги. Президент України дякує Чехії за підтримку. Однак нагадує, для перемоги над московитами потрібна і далекобійна зброя. Без далекобійної зброї складно не тільки наступальну місію виконувати, складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога. Тобто дистанційна перевага є у ворога. Тому це важливо для, я би так сказав, не тільки для наступальних, а для оборонно-наступальних дій наших військових. Відразу після візиту до Праги Володимир Зеленський вирушив до сусідньої Словаччини. У Братиславі зустрівся з президенткою України Зузаною Чапутовою. Як і її чеський колега, вона підтримала вступ України до НАТО. Каже, від саміту у Вільнюсі очікує конкретних рішень, зокрема поглиблення співпраці між Києвом та Альянсом. Україна повинна мати перспективу в Альянсі. Не Росії вирішувати, хто буде в Альянсі, а хто ні. Це має бути рішення самої суверенної держави. Від саміту ми очікуємо конкретних кроків. Це поглиблення практичної співпраці, політичної співпраці, як от створення Ради НАТО. То Україна, коли Україна ухвалить рішення, що вона зможе вступити до блоку після закінчення війни, виконуючи всі зобов'язання, вона обов'язково стане членом Альянсу. Вельми конкретні кроки. Утім, не заявами єдиними. Без військових гостинців Словаччина Україну також не залишила. Братислава передасть Києву 16 самохідних гаубиць Зузана-2. Ці установки вже допомагають українським захисникам трощити окупантів на фронті. А незабаром держави розпочнуть спільне виробництво боєприпасів та артилерійських установок. Окрім цього, Словаччина допоможе розмінувати українські території. Я вдячний за оборонну підтримку. За всі ці місяці такої великої підтримки і, зокрема, підтримки зараз напередодні підписано контракт про виробництво 16 самохідних гаубиць «Зузана-2». Звичайно, ми працюємо заради і інших спільних виробництв, виробництва снарядів, виробництва гармат, тобто кроки вперед і все більше безпеки і більше робочих місць. Це дуже важливо. На цьому турне українського президента не завершилося. Наступна зупинка – Туреччина. Там Володимир Зеленський зустрінеться з Реджепом Ердоганом. З ним також говоритиме про перспективи вступу України в НАТО. А ще про допомогу Анкари в обміні полоненими і продовженні зернової угоди. Термін дії ініціативи завершується 17 липня. Європейський Союз, Сполучені Штати та ООН виступають за її пролонгацію, тоді як Росія традиційно намагається зірвати домовленість. Ольга Ковальчук, 5 канал.
Україна заслуговує стати членом НАТО. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган за результатами візиту до України Володимира Зеленського. Турецький лідер вкотре закликав завершити війну за столом переговорів. Наголосив, справедливий мир не породжує переможених. Зі свого боку Зеленський подякував Ердогану за його допомогу у війні проти Росії. Саме завдяки турецькому президентові вдалося запустити зернову ініціативу. Нині її роботу блокує Росія. Десятки українських суден не можуть вийти з українських портів. Зеленський наголосив, що Путін наражає світ на загрозу голоду. Продовольча безпека не може залежати від настрою кремлівського карлика. Зранку, вважає Зеленський. Київ та Анкара підписали низку двосторонніх угод, деякі з них оборонного характеру, передусім щодо виробництва безпілотників. Окремо президенти порушили тему військовополонених та викрадених росіянами громадян України. Ердоган пообіцяв і надалі підтримувати процес їх визволення і повернення на батьківщину. Україна заслуговує стати членом НАТО. Я хотів би ще раз наголосити на тому, що я завжди наполегливо відстоював. Справедливий мир не породжує переможених. Незважаючи на різночитання між сторонами, ми щиро прагнемо повернути все на мирний лад. Щодо питання обміну полоненими, то ми сьогодні заслухали позицію України. Водночас ми ведемо переговори із російською стороною. Я говорив про це з Путіним. Наступного місяця він відвідає Туреччину. Матимемо змогу поговорити про це віч на віч. Весь світ зацікавлений, щоб працював зерновий коридор, і це дуже важливо. І дуже важливо, щоб ми почали так діяти з партнерами, щоб життя зернового коридора, а значить і життя інших людей, як сказав пан президент, на інших континентах, включаючи Африку, Азію, щоб це життя не залежало від настрою, з яким прокинувся президент Російської Федерації. 8 липня свій ювілей святкує обожнюваний усіма українцями головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Сьогодні сталевому генералу виповнилось 50. Від літа 14-го він був заступником командира сектора С під час проведення антитерористичної операції. У 17-му став першим заступником командувача військ оперативного командування «Захід». Ну, а наступного року почав роботу першим заступником командувача об'єднаних сил. У 19-му він став командувачем оперативного командування «Північ», ну а в липні 21-го на тлі накопичення російських військ на українських кордонах був призначений головнокомандувачем ЗСУ. З днем народження Залужного вже привітав Олександр Сирський, командувач сухопутних військ ЗСУ. Побажав колезі, щоб подарунком до наступного дня народження стала перемога України над російським ворогом. До вітань ювіляру долучається, звісно, весь колектив «5 каналу». Присвоїти Валерію Залужному звання Героя України. Відповідна петиція з'явилася на сайті інтернет-представництва президента. У тексті петиції зазначають, що головнокомандувач ЗСУ користується довірою, повагою як серед звичайних українців, так і серед військовослужбовців. Саме генерал Залужний є уособленням нового покоління українських офіцерів, яке формувалося за час 9-річної війни з Росією. Нині за петицію проголосували вже понад 4 тисячі українців, але для розгляду президентом вона має набрати 25 тисяч голосів продовж 90 днів. Дерусифікація станції метро у столиці у розпалі. Днями вже стало відомо, якими будуть нові написи перейменованих станцій площа Льва Толстого та Дружби народів. Загалом сам процес розпочався ще на початку цього року, а от коли його закінчать, які нові назви та які вони матимуть вигляд, все розповість наша Софія Норенко. У травні Київрада затвердила нові назви для станцій метро. Дружби народів відтепер Звіренецька. Площа Льва Толстого – площа українських героїв. А от майбутня гілка на Виноградар здобуде назву Варшавська. Станція Звіренецька, вона відбиває назву місцевості, яка загубилася в цьому топонімі. Насправді, якщо ми говоримо про Звіринець, то це не тільки довкола самої станції метро. Це достатньо величезні, насправді, території. Але вона сьогодні збережена в назві станції, і це найбільш приємно, тому що ми сьогодні розуміємо, що тисячолітній Київ, він, зрештою, демонструє свою спадкоємність. І коли Звіренецька несе в собі історію ще з часів Київської Русі, то площа українських героїв – це шана тим, хто виборював і продовжує боротися за незалежну Україну. В принципі, були пропозиції первинні станція Героїв України. Проте сам термін Героїв України, він підважений
тим явищем, яке ми бачили за часів Януковича, коли найвищу нагороду нашої держави, Героя України, віддавав людям, які, власне, виявилися сепаратистами і руйнували нашу державу. Тому було прийнято рішення рекомендувати Київському метрополітену змінити трошки назву, і це підтримали кияни. Щодо процесу дерусифікації, думки в киян відрізняються. Чому у нас Льва Толстого? Якби в Києві, у Москві була площа Шевченка, ну або чому? Ну, на розсуд громади, якщо проголосувала, то хай так і буде. Є якісь інші потреби в арті, більше, ніж перейменування вулиці і всього іншого. Та процес триває. Нині вже для наявних станцій обрали дизайн головних написів. Розробив їх шрифтовий дизайнер Богдан Гдаль. Ще в січні цього року почав розробляти свої варіанти. І моя стратегія була така, що я вирішив просто викласти це на публіку. І у разі, якщо варіант буде влучний, то він собою проб'є дорогу. Якщо дизайн для площі українських героїв затвердили майже одразу, та й людям він був до вподоби, то навколо шрифту для станції Звіринецької тривали дискусії в мережі. Щиро кажучи, жоден з варіантів не подобається. Описується укладку і форму вікна прекрасно, читабельність чудова. Може трохи відстань між літерами збільшити, хіба на крихту. І таке побажання висловили й архітектори станції. Тому напис було зроблено із відступами, щоб він лягав на всю виділену площу. Це був більше імпульс. Я буквально увечері це зробив, а вранці поніс на затвердження, ну, показати архітектору. Головна ідея, що Звіринець – це один з найдавніших топонімів міста, одна з найдавніших назв. І хотілося взяти історичні форми літер і показати, що це про щось давнє, про щось ще з княжих часів. А ось у надписі для площі українських героїв закладено ще більше історичних знаків. Вибиралися історичні форми літер для того, щоб підкреслити, що ми говоримо не лише про сучасних героїв, а й героїв всіх поколінь. Тобто це і часів УНР, і Козаччини, і тому подібне. Тому був взятий козацький хрест як графічний символ роздільник, і водночас він якби відсилає до цієї теми. І в деяких літер я закладав певні смисли, наприклад, літера ща стародавня із хвостиком посередині. Це водночас і державний герб. Такі автентичні шрифти до вподоби й історикам. Кажуть, вони справді відображають ідею цих назв. Там використані елементи, які апелюють до старих шрифтів, які використовувалися в Україні в давні періоди. Та поки над головними літерами для станції метро ще працюють, у підземці почали з'являтися нові вказівники. Наприклад, перехід на станцію «Площа українських героїв». Тепер нові назви потрібно внести до усіх вказівників та карт по всій підземці. У прес-службі метрополітену зауважили, усі зміни планують закінчити до кінця вересня. Платності додає те, що такі роботи можна виконувати лише в нічний час. Софія Норенко, Сергій Клименко, «5 канал». Такою була остання інформація. В цій годині не перемикайтесь. Далі у нас марафон інформаційний «Незламна країна». Будьте з «5».